Ну, во-первых, слугам очень надо продать українську землю окончательно іностранцям. Це ключова ціль. Соромно. Ну, по-перше, Дубінський бреше. Ринок землі – це не про тотальний розпродаж сільгоспземель іноземцям чи комусь ще. Хочеш – продавай, не хочеш – не продавай. Ось це і є ринок землі. Це і є ключова мета. На додачу, частина української економіки вийде з тіні та почне швидше зростати. Адже до цього, попри мораторій, сільгоспземлі продавали на торгових інтернет-майданчиках. Де ще треба забанити Дубінського, щоб він перестав розповсюджувати міфи і брехню? Соромно. А хто може нам сейчас четко нас уверить в том, что он кололся именно этой вакциной. Я, например, внимательно посмотрел фотографии, это видео. Там даже не поймешь, какой врач это делал. Второе, не вскрывалась сама вакцина в этой колбе. Соромно. Качний зараз зовсім як антивакцинатори, які вигадують фейки про те, що лідерів країн світу нібито не вакцинують взагалі, а вся кампанія з щеплень – це постановка. В Україну завезли лише вакцину Covishield, попри те, що МОЗ обіцяв нам ще у лютому перші поставки вакцини Pfizer. Відтак і щеплення Степанову могли зробити тільки вакциною Covishield. А такі заяви народного депутата лише підривають і без того проблемну кампанію вакцинації. Соромно. Саме вони сьогодні зробили зашкальні тарифи. Сьогодні вони відповідають за монобільшість, за політику в країні, за підвищення тарифів в країні, тому що немає ніякої коаліції, окрім монобільшості. Соромно. Народні депутати, монобільшість вони чи ні, не встановлюють тарифи на комуналку. Наприклад, тариф на газ базується на світових цінах плюс вартість транзиту і встановлюється Нафтогазом. Далі вартість доставки до вашої квартири встановлюють місцеві компанії. Тарифи на тепло, воду та утримання будинків – це компетенція Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а також місцевої влади. Тобто Шахов нардеп і сам же не знає своїх же повноважень – соромно. Коли підпишуть мені в постанові «Революція гідності», то забувають написати. Це революція була націоналістична, нацистська. Я за це вважати ніколи не буду. Соромно. А це точно каже депутат Верховної Ради України? Люди виходили на Революцію Гідності проти зливу українських інтересів, зокрема Росії. Хіба що прибічники країни-агресора можуть називати події на Майдані 2013-2014 років нацистськими? Соромно. Юрій Вітренко каже, як ангел. Каже, дивіться, ну є люди, які не можуть платити, їм потрібна субсидія, тому ми збільшуємо ціну на газ для того, щоб збирати гроші для субсидій. І він не задається питанням, а може, якщо зробити ціну на газ український реальною, адекватною і справедливою, то тоді і не потрібна буде субсидія. Соромно. По-перше, Вітренко пояснив, не чому треба піднімати ціни на газ, а чому не можна продавати його за собівартістю. І щоб було з чого платити субсидії, це лише один із пунктів. Якщо продавати за собівартістю, не буде грошей на розвиток, підвищення зарплат працівникам, пошук нових родовищ газу. А ще є інфляція, яка з'їдає частину грошей. Тож за таку суму в майбутньому можна буде видобути менше газу. По-друге, а яка ціна справедлива? І чи точно вона буде реальною і адекватною? Чомусь про всі ці аргументи колишній міністр житлово-комунального господарства Кучеренко не згадує. Соромно.